них є багато напрямків і підготовки, і наукових досліджень є пов'язаних з ядерною енергетикою. І перш за все в питаннях поводження з радіоактивними відходами, впровадження нових малих модульних реакторів, розробка нових матеріалів для реакторної техніки. Це дуже цікаво. І я думаю, що ми можемо тут знайти якісь взаємні такі інтереси і хотілося б співпрацювати. Ініціатива єднання, механізм якої полягає в тому, що британський університет підшукує українського партнера і навпаки, і якщо збігаються інтереси, то таке партнерство стартує і починає розвиватися. Нам запропонували в якості партнера Шеффілдський університет. Це виключно сильний, відомий в світі університет Великої Британії, він входить до десятки кращих університетів цієї країни і в першу сотню шанхайського рейтингу. Тут 6 нобелівських лауреатів, тут обсяг наукових досліджень, які вони заробляють, гроші, які заробляють за наукові дослідження, сягає 150 мільйонів фунтів стерлінгів на рік.